Дуже важливо ту площадку, оцю лінію, оцю внутрішню, зробити максимально плавною і прогнозованою, тобто, щоб вона не стрибала отак. От, я зараз буду ще виводити більшу таку, тут треба мені трошки підправити, зробити більш такий правильніший, як то кажуть, ізгиб. От, і тоді я буду формувати наступну доклейку. Ну от наша деталюха, яку я тільки що відпиляв, бачили, я від залишку. Спочатку так врізав, фуганув і на стрічкопильному розпустив те, що мені треба. Значить, то доклейка. Доклейка у нас йде так. Значить, от таким чином треба розташувати. Бачимо напрямок волокон. Для нас це важливо. От. Ось таке розташування. Ну, дивлюся максимально оптимально, щоб було поменше відходів. І перемальовую. Засверлююся і випилюю. Ну от, випиляв я деталюшку. Бачимо, ця частина, що йде, що фугована і калібрована, вона піде, буде доклеюватися. Ну а та з-під пили, навіть нічого не робив, вона і так буде зрізатися. От, знаходимо місце нашої доклейки. Ось воно. Помічаю. І ще формую трошки площину. Так, ну що ж. Так виглядає ситуація з підрізця, тобто я ще тут підрізав, от можна побачити. Фреза вона, тобто виходить, що після фрези ще також треба тут цю площину робити, тому що фреза от залишає просто якби прямий, вона така є, на минулому відео я показував, в одному з минулих відео, вона йде так і потім завертається, типу, і залишає все-таки такий жорсткий поворот. Його треба зм'якшити. Тут є ще
товщина, де садиться трохи глибше. От. І тепер я ту частину допрацював. Зараз я тут зашліфую, так як потім сюди добратися буде важко. Площадочку, оцю товщину навів. Ще пізніше чуть-чуть підведеться, якщо щось треба. От. Площадка ця має бути пряма. І зараз прикладаю ту заготовочку до тої площадки. Відмічаю собі там з цієї сторони от олівчиком, тому він такий мені маленький потрібен. От. І тут якраз наскільки оця плавна лінія, вона повторюється тут. Чому тут важливо прогнозована плавна лінія? Тому що не всю нам лінію вдасться зараз відмалювати. Деяку треба буде домальовувати, як то кажуть, інтуїтивно. Зараз ви все побачите. Але перед тим я зараз зашліфую оту площину внутрішню і зациклюю легенько ту площину. Бажано тут шкурки не лишати, тобто абразиву. І тому я от минулих відео говорив про те, що краще маркер не використовувати, тому що маркер пропитується дуже глибоко в липу, матеріал. Так як липа м'яка, м'яке дерево і дуже гарно впитує. Треба легенько зациклювати, зняти якусь жирність. Все рівно залишилося бруд. От, бо ми будемо зараз тут приклеювати. І максимально треба, щоб була добра склейка. Треба зачистити. І якщо залишити тут бруд, то він тут на стиках потім. Бачимо, тут легесенький стик все-таки проглядається. Потім буде брудний. І буде, чим брудніше ця площина буде, потім воно буде передаватися. Тут завжди буде і нічого з тим не зробити. Тобто максимально чисто. От. Зацикльовую. І зараз тут прошліфовую і зараз буду підганяти той елемент. Так, тепер я прикладаю на намічене місце, де воно має бути. І олівчиком беру так в пальці і туди глибоко. Треба відмалювати контур. Ну а з тої сторони я підлізти не можу, я десь до половини намічаю отут. Тобто, давайте я вам покажу. От намітив тут мітку поставив, де лінія закінчується. Тобто, і зараз, от ви побачите, бачимо, що повністю я не відмалював. Але лінія є у нас прогнозована правильно, так? Відповідно, я зараз доведу ось до тої мітки. І це буде наш ізгиб. Тобто наш прогин. От і то все треба різати в зворотньому напрямку. Так, але тут ще один важливий момент, щоб не забути. Оці торці, оцей торець отут, краще зразу зачистити. Тому що воно коли буде на вісу, коли він вже звисає, коли отут так он зарізати, чистити, воно там відламує. Так що якщо зараз взяти, навіть просто собі отут поставити, і взяти... пройтися
Бачимо, тут вже я відбив, і воно вже відколюється. І то не гарне таке. Ну, воно зріжеться все, але от чому попередньо добре зробити ось так. Тож таке моє спостереження, де я десь забував зачистити контур, і потім трошки було проблематично. От, бачимо, як вже все гарно і акуратно тут буде. Тут воно зріжеться вже само по собі. Ну, єдине, що я тут зараз просто сам проген зріжу. От, бачимо, що я максимально добре підігнав. Маю утворити от такий от проген. То все на рівні відчуттів. Ну, приблизно це є половина. Тут лише половину я зібрав. От, ззаді я, бачите, все співпадає з мітками. Тут я ще додатково одну мітку поставив. Тобто воно так. Тут також має бути все максимально плавно. Максимально плавна підрізка. Тому що якщо треба буде ще знизу. Бачимо, я зараз ще тут мушу трошки підправити. Якщо треба буде ще знизу десь щось підрізати, то. Коротше, скажімо так, чим краще ми зробимо тут зараз, тим менше потім будемо уроки. Бо, ну, все рівно треба буде десь підрізати ще і так далі. Але загалом таким чином. Так, дуже треба трошечки практики, в принципі, але. Ну, пробуйте, щупайте, виклеюйте собі, можливо, можна один елемент виклеїти і вирізати. Ну, десь так. От тепер я їх позиціонував. Зараз мащу клеєм, прикладаю і зажимаю стропцинами. І залишаю, там, скажімо, на годинки-півтори, не чіпаючи, хай склеюється.